Вітаємо усіх учасників та вболівальників гри в футзал. Щойно на паркеті Палац Енджі захищається за силами Віталія Потоляка, Олега Калуцького. Про перше місце поки що не можемо думати, це стосується Руслана Маса в напрямку Мар'яна Моронюка. Однак Денис вирішує пробити сам на добиванні Максимик. Не влучає своїми рухами. Наближається час тайм-аутів, як на мене зараз вітрок після цієї комбінації. Дуже легко Мар'ян Моронюк. У 23-го номера відбирає м'яч і тут не таланить най. Зараз передача в напрямку Василя Дениса, той прострілює. І караван не без труднощів. Через Зінича, той прострілює на Івана Губченка. Контрвипад, Мар'ян Моронюк. Підтримка ліворуч від Шафранського. Сергій, удар з лівої, 1-0. Як класно він пробиває в дотик. Без шансів для караван. Мало непорозуміння між хлопцями. Сергій Шафранський невдало віддав передачу. Михалюню! Можна ставити крапку. Ну і Русе. Трьова. Класно ставить корпус. Знову можна праворуч знайти Олега Максимика. Хороша швидкість та дриблінг. Воле! Зміщається правий фланг. Стійка! Максимик віддаватим з правого флангу. Знову будуть виконувати номінальні господарі сьогоднішнього вечора. Далі з лівої караван забирає Сергія Шафранського, лідера у зустрічі проти Найсгай. Зараз Шафранський проб'є і 2-0 у нас результат. Дубль від Сергія. Без шансів. Пробувати готуватися до перерви. Зараз Ленько, удар 2-1. Тільки-но розвели і знов Юрій Ленько своїм чудом. Адже він зараз тут зіграв чудово на досвіді. Сергій Шафранський, досить віковий, вже гравець, котить на Потоляка, удар! 3-1, Калучки! Дякує Потоляку за цю передачу, ну але Дмитро Караван. Пані та панове, з великим задоволенням готові повернутися проглядати другий тайм першого матчу сьогоднішнього. Залишається м'яч Жаленька, та віддає передачу вітрок. Чому б не раніше походити? Зінич з лівої. Я через граючого наставника Василя Дениса. Хіреш не влучає. Кузаку. Паріт. Передача не проходить. Тут простріл. Удар від Хіреша лівою знову. Зараз знову передача в напрямку Василя Дениса. Помилка, вихід 2-1, швидше Губченко. Дуже довго зараз Іван віддавав передачу Михалюню. Прострілює рикошет! 3-2, Сергій Фролов! Ну тут уже фортуна була на стороні мета. Знову комбінуватимуть гравці у білих футболках. Фролов, удар! Русецький! Свою гармату. Провірив вода зі стрічки фактично. Мета. 8 хвилин ще зіграють клуби. Тут є комбінації. Михалюньо. До Василя Дениса пішов, завідав передачу. Чеботарьов. Тут вода. Вони оці чатують поблизу чужих воріт. Поперечка. Лямін Хіреш. Передача, удар. На добиванні немає нікого. Вітрок. Без фолу Ленько. Удар над воротами. Реальної зони. Василь Зінич. 3,5 хвилини. Лямін Хіреш. Чудовий сольний похід, передача, удар, у нас нічия! Михалюньо витискає максимум з можливого, як же! Уважніше допрацювати кожну секунду цього матчу. Тарас Бондар наразі не пропускав, можливо зараз! Чеботарьов прошиває Бондара! У хатинку влучає. Тимно буде зараз одягати маніжку. Комусь з гравців Ленько. Ленько не переграє Русецького. Це рішення. Пригальмувати. Варто було комбінацію. Зінич. Зінич. Віддає. Ленько. Удар. І знову Русецький. Тетою. Мацик. Тиск від Василя Дениса. Передача. Удар від Михалюня головою. Спільнотою залишайтесь разом із нами, не пропустіть найцікавіших матчів, які очікують нас попереду.